16 січня 2020 року з міста Хмельницький. Хмельницький апеляційний суд у складі колегії суддів судової палати зробив цивільні справи. Гринчука Костянтина Спиридонової, секретар судового засідання Дубова, з участю Козлова і представника Кучерова, адвоката Заболотного, представника Хмельницького обласної ради Цеца, розглянути в тому судовому засіданні справу за позовом Кучерова Геннадія Геннадійовича до Хмельницької обласної ради Козлової Олени Володимирівни про визнання недійсним розпорядження органів місцевого самоврядування результатів проведеного конкурсу та трудового договору за апеляційною скаргою Кучерова Геннадія Геннадійовича на рішення Хмельницького міського воєнного суду Хмельницької області від 28 серпня 2019 року суддя Салиїн. Керуючи статтями 374, 375, 382, 384, 389, 390 ЦПК України, суд постановив апеляційну скаргу Кучерова Геннадія Геннадійовича залишити без задоволення. Рішення Хмельницького міського воєнного суду Хмельницької області 28 серпня 2019 року залишити без дії. Постанова суду апеляційної інстанції набирає законну силу з дня її прийняття, може бути оскаржена в касаційному порядку протягом 30 днів для складення повного судового рішення. Судді, їхні підписи. Повний текст даної постанови суду буде виявлено протягом 10 днів, починаючи з завтрашнього дня, перший день. Зміст постанови зрозуміло учасникам справи. Судове засідання закінчено. До побачення.